Бездоганний результат на будь-якому покритті. Західноукраїнський автомобільний дім спільно з Daimler AG надав своїм клієнтам унікальну можливість протестувати новітні автомобілі Mercedes-Benz в абсолютно різних дорожніх умовах в межах Roadshow Star Experience. Захід досить цікавий. Дуже добре, що він проводиться у Львові вже другий рік поспіль. Завдяки йому можна ознайомитись з новими моделями машин, з новими впровадженням, які є. Багатофункціональну трасу побудували поблизу арени Львів. Спеціально для цього до Львова прибули німецькі інструктори. Нас приїхала ціла команда спеціалістів технічного плану. На треках ми допомагаємо налаштувати сидіння, гарну траєкторію, правильно проїхати коло, дати поради для кращого кермування нашими автівками. Roadshow 2015 – це ексклюзивні версії автомобілів Mercedes-Benz, тест-драйв спортивних моделей на спеціальному треку, випробування німецьких флагманів SUV у міських умовах і, звісно ж, оффроуд майданчик. Західноукраїнський автомобільний дім представив лінійку позашляхових моделей Mercedes-Benz з легендарною вже 30-річною системою повного приводу «Фоматік». Люди, які навіть знають ті приклади, вони ж зрозуміли, що в реальних умовах не хочуть, і дай Бог їм не пробувати ці системи. А ми даємо можливість відчути, що все-таки автомобіль їх допомагає. В Україні Roadshow Star Experience приймають тільки два міста – Київ та Львів.